и проброшу. Це от бачимо спальня його дружини. Так. Спальня дружини. І тут дуже цікаво, скільки фільмів, і всі про війну, бачите? Всі про війну. Ну, звичайно, телевізори мають нормальний розмір, так? І таке. Тут така лучшая. От тут, бачите, коробок з-під взуття, скільки, сумочка новенька абсолютно. До речі, цікаво, тут біля ліжка дружини Пшонки ми бачимо новенький чемоданчик такий от, це, мабуть, для чоловіка був подарунок. І, що дуже цікаво, вся сім'я просто була, мабуть, хвора на яйця. От бачите, скільки яєць Фаберже. Тут, от на тумбочці, на цій, от, всюди, в принципі, дуже багато. І в самому Пшонки в кабінеті дуже багато їх. І от можемо зайти зараз до дитячу кімнату. Я не знаю, це внучка, мабуть, так? От бачимо також, тут є яйця. От вся сім'я була, в принципі, трішки хвора на яйця. І тут яйця Фаберже. От, зараз подивимося ближче. Бачимо, так? От. От така. Це такий другий поверх. Але він не закінчився. Ми зараз ще раз повернемось в кабінет. Ще раз повернемось в кабінет. От ми бачимо кабінет генерального прокурора. Ну тут один плюс один знімав досить цікавий, по цьому матеріал. От, що цікаво, що ці, знову ж таки, ви можете бачити на ще одному відео, детально в руці Біблії, Євангелії. От ми бачимо, скільки ікон. Буквально, це схоже не на кабінет, а на якийсь храм. От, ну, бачимо цю фотографію. От. Кабінет генерального прокурора. Виглядить ось так. Ми бачимо от тут лідерів. Вони держав на Ялтинській конференції Сталіна, Рузвельта і Черчилля. Дуже цікаво, що надзвичайно багато по будинку статуеток царів, російських царів. От, вони, ну, в усіх кімнатах, у всіх, в принципі, коридорах, всюди вони є. На цьому закінчуємо кабінет, переходимо до наступного поверху.